Будьмо уважні, того часу сказав Господь своїм учням, це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більший від свого пана. Якщо переслідували мене, будуть переслідувати і вас. Якщо моє слово зберігали, так само будуть зберігати і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, бо не знають того, хто мене послав. Якби я не прийшов був і не говорив до них, то гріха не мали б, але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, той і отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, то гріха не мали б, тепер же і бачили, і зненавиділи, і мене, і отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в їхньому законі, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде утішитель, якого я зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він буде свідчити про мене, та й ви будете свідчити, бо ви зі мною від початку. Це сказав я вам, щоб ви не зневірилися, бо вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас буде убивати, думатиме, що службу приносить Богові. Вони чинитимуть те, бо ні отця, ні мене вони не пізнали. Я ж сказав вам це, щоб коли прийде година, ви згадали те, що я говорив вам. Бо спочатку я не казав вам того, бо я був з вами, тепер же я йду до того, хто послав мене. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зійшлися тут у храмі, щоб вшанувати, зокрема, святого Димитрія, пам'ять якого ми згадуємо тепер за цим новим календарем 26 жовтня. І це є постать, яка жила вже багато-багато століть тому назад, а саме в кінці 3-го століття, на початку 4-го століття, святий Димитрій був мешканцем міста Солуня, тодішній Македонії, і його батьки були дуже впливовими, заможними у тому місті. Його батько був начальником міста Солуня, але у тому часі, ще до початку 4-го століття, ми знаємо, що в тій ранній церкві були переслідування, такі актуальні, жваві переслідування усіх прихильників Ісуса Христа. І не лише були якісь такі моральні погрози, але ми знаємо, що люди віддавали своє життя за те, щоб зберегти свою вірність Богові. І батьки святого Димитрія були підпільними християнами. Вони визнавали Ісуса Христа, хоча були на високих державних посадах, що їх ставило в таке дуже ризиковане становище. Вони могли позбутися свого життя, але Господь якимось чином це так зізволив, попровадив, що вони померли однак своєю смертю, хоча виховали також свого сина Димитрія, в такій вірі християнській вони передали йому те, що те зерно засіяли в його серце, яке проросло і дало згодом такий дуже, дуже виразний плід. Коли помер батько святого Димитрія, відповідно на це його місце, що було тоді, виглядає часто, поставили його сина, який був здібний, який був дуже обдарований, дуже кмітливий, швидкого розуму, таких дуже виразних рішень. Але до імператора того часу донеслося, що Димитрій був прихильником християнської віри, християнського цього способу життя. А йому було доручено, як начальникові міста, зокрема, також переслідувати християн, відповідно, чого він не чинив. Він уникав цього різними способами. І одного разу, повертаючись з військового походу, сам імператор
зайшов до міста Солуня, щоб самому дослідити цю справу. Що ж цей Деметрій, в що він таке вірить і як він себе веде? І Деметрій, ставши перед імператором, виразно визнав, що він є прихильником християнської віри, що він є послідовником Ісуса Христа, і він цього не зречеться. І, напевно, це була дуже ризикована ситуація, можемо собі лише уявляти, як це могло відбуватися. І після того імператор звелів кинути його у в'язницю, і згодом намагався різними способами на нього вплинути, але безуспішно. Після випадку, коли святий Димитрій ще благословив Нестора, це один із також із християн міста Солуня, такий слабого здоров'я, мізерний Нестор, який після благословення Димитрія став на бій із одним із таких гладіаторів імператора, і поборов його, після того імператор дуже розлютився, стратив і Нестора, і повелів так само, щоб стратили Димитрія. І це виглядає, трапилося 26 жовтня 306 року, отже на початку 4 століття. І саме від того часу пам'ять святого Димитрія таким чином передається з покоління в покоління аж до наших з вами днів. Що ж нам хоче сказати ця постать цього чоловіка чи ті обставини у тодішніх часах? Найперше, говорить ця історія нам про те, що дуже важливим є для наших родин, для нашого суспільства і нашого теперішнього часу виховання. Бо ми бачимо, наскільки важливим був приклад життя батьків святого Димитрія, їхня поведінка, їхнє ставлення, що вони передали віру чи зачатки тої віри своєму синові. І, напевно, можемо запитувати себе, а як їм це вдалося? Властиво, ми знаємо, що, як то кажуть, яблуко від яблуні далеко не падає, що діти, однак, набираються способу життя своїх батьків, набираються рис характеру, набираються погляду на життя, принципів у своєму житті. І таким чином, хто серед нас батьки і має дітей, напевно, що діти якимось чином є дуже-дуже схожі на своїх батьків. І подекуди буває таке, напевно, що батьки хочуть передати своїм дітям якнайкраще, хочуть навчити їх чогось найкращого. І дуже часто ми це робимо словами. Так, ми намагаємося щось сказати, ми намагаємося повчити, ми намагаємося застерегти, ми намагаємося посварити, щоб діти, бува, чогось не робили поганого. Або самі ми згадуємо, як нас виховували, напевно, що траплялося подібне. Так, але однак найбільше промовляють наші вчинки, найбільше промовляє спосіб нашого з вами життя. І це є одна із тих мов, яка передає найбільше інформації. Як би ми не хотіли дітей повчити словами чи якимось нашими мудрими висловлюваннями, найбільше промовляють наші з вами вчинки, і цього саме діти вчаться. І виглядає, що в житті святого Димитрія приклад його батьків був не лише на словах, але в дійсності, в реальності, так, його батьки жили вірою, вони визнавали Христа не лише своїми словами. І, властиво, такі ризиковані ситуації, де на кону, так би мовити, стоїть людське життя, людина є дуже автентичною, людина є дуже правдивою, і там не вдається кривити душею. Отже, ці цінності, які передали Димитрієві його батьки, напевно, були дуже глибокими і дуже правдивими, дуже автентичними, бо їм не було коли займатися якимось такими, знаєте, пустими речами, словами. Вони мусили бути правдивими і автентичними, бо віра в Христа їм коштувала життя. І, напевно, що вони передали Димитрієві глибокі справжні цінності того Євангелія, тої віри в Ісуса, в Бога, яка була в їхньому серці. Друга річ – вірність самого Димитрія, ну і зрештою його батьків та й християн у тих перших віках християнства. Ми бачимо, що багато є мучеників, багато з них є
у нашому церковному календарі фактично кожного дня ми згадуємо ім'я того чи іншого святого, тої чи іншої святої, і вони переважно були мучениками, тобто ті, хто якимось чином віддали своє життя за свою віру. І це також ставить перед нашими очима приклад життя тих багатьох-багатьох наших попередників, яким віра в Ісуса Христа коштувала дуже-дуже дорого, дуже часто їхнього власного життя. Що ще означає для нас з вами в сьогоднішньому часі, коли, можливо, немає таких прямих переслідувань, коли нас, можливо, не вкидають в тюрми за те, що ми віримо в Бога. Більше того, багато сьогодні, а властиво і основна маса населення нашої країни вважає себе християнами. Але що це означає для нас? Як воно проявляється у нашому з вами житті? Якою є наша з вами вірність Богові? Окрім того, що йдемо до храму, окрім того, що промовляємо молитви, можливо, в себе вдома, зранку, ввечері, якою є наша віра в нашому щоденному житті? Говорить нам Ісус, дуже часто Він, властиво, коли промовляє про таємниці Царства Божого, Він використовує розповіді із життя людей, а передусім якогось виду праці, якихось відповідальностей. Дуже часто говорить Ісус про сіяча, про тих, хто оре, хто збирає, хто садить виноградники, хто виконує роботу свою у виноградниках. І таким чином Він говорить, що віра наша не лише проявляється у тому, що ми стоїмо перед Богом, що ми, може, промовляємо молитви, але знову ж таки у нашому з вами житті, у наших з вами обов'язках, підходом до виконання простих наших щоденних обов'язків. Там проявляється наша з вами віра. І отже, кожен з нас, який має якісь обов'язки, виконує якусь працю, кому довірене якесь служіння в нашому часі, кожен з нас там проявляє також свою віру. І говорить Ісус, що вас поведуть перед суддів, вас поведуть перед різного роду трибунали і суди. І ці трибунали і суди дуже часто є в нашому з вами побуті, там, де є ставлення наше до наших ближніх, чи це є на роботі, чи це є вдома, чи це є на вулиці. Наша відповідальність у тих малих, дрібних речах нашого щоденного життя, чи це є наше ставлення до наших сусідів, чи це є наші якісь обов'язки, там, де ми маємо якусь працю, там проявляється наша з вами віра і вірність Богові. Чи ми можемо прослідкувати, яких принципів ми дотримуємося у нашому якомусь фінансовому житті, у наших обов'язках до нашої сім'ї, до наших друзів, на нашій місці нашої праці, чого ми дотримуємося, на кого ми зважаємо, чи на Бога, чи ми шукаємо допомогти людям, підтримати людей, можливо, ми шукаємо себе, можливо, ми маємо свої якісь такі принципи, яких ми дотримуємося, щоб, можливо, більше зекономити, можливо, більше заробити, на що ми зосереджуємося. І це є важливо, дорогі брати і сестри, бо це є наша віра. Наша віра, наш стосунок з Богом буде проявлятися у нашому щоденному житті. Як би ми себе не потішали, як би ми, можливо, не шукали любити Бога в нашій молитві, якщо вона не проявляється, наша любов у нашому щоденному житті, то, напевно, наші християнські переконання потребують глибокої перевірки, глибокого такого аналізу з нашого боку. І цього нас навчають мученики, яких ми сьогодні вшановуємо, зокрема святий Димитрій, який віддав своє життя тому, що він, звичайно, не був якимось мазохістом, так, бо життя коштує дорого, але він віддав своє життя, бо зберігав вірність Богові. Сьогодні в нашому з вами часі і суспільстві ми теж маємо можливість віддавати життя кожного дня за наших рідних, за те, що можемо комусь допомогти, воно все коштує. За те, що можемо комусь посвятити час, це так само коштовно. Це є ці моменти, обставини нашого теперішнього мучеництва. Аж
зважаючи на наших чоловіків і жінок, які в дуже прямий спосіб тепер в Україні віддають своє життя. Їх є багато, надто багато. Хто віддав своє життя за те, щоб ми могли сьогодні тут стояти в храмі, молитися Богові, але не лише молитися, але також вчитися теж віддавати життя. Маємо дуже багато можливостей і нагод, і лише залежить від нас, як ми їх використовуємо. Хай святий Димитрій захищає сьогодні своїм заступництвом воїнів, чоловіків, жінок, усіх тих, хто десь там на передній лінії своїм життям боронить нашу країну, своїх рідних, але так само і ми з вами, дорогі брати і сестри, які десь тут у тилу шукаємо. Ми маємо дуже багато нагод бути теж захисниками, теж помічниками. Як ми ставимося до інших, хай Бог нам помагає, дає нам сили бути вірними в малому, а Він поставить нас над великим. Слава Ісусу Христу!